новій книзі зібрані документи шеститомної кримінальної справи Василя Стуса 80-х років минулого століття, що й досі зберігаються в колишньому архіві КДБ ОРСР в Києві, нині – Галузевий державний архів СБУ. Біографію поета Вахтанг Кіпіані досліджує останні 20 років, присвятив йому низку документальних фільмів та публіцистичних матеріалів. Але в новій збірці, як стверджує, представлені досі невідомі для широкого загалу найдраматичніші сторінки життя Василя Стуса – суд, роки ув'язнення та загибель. До архівних матеріалів укладач додав і низку авторських статей. КГБ двічі судило Стуса, і в першій справі там здебільшого літературні твори, і його судили як поета, а другий раз його судять як українця, як людина, яка мала визначену позицію, яка була опозиційна до комуністичної влади, і тому хотілося просто показати, як людина опиняється перед системою, і в такий спосіб стає сильнішою, коли його на нього тиснуть, коли його б'ють, коли його товаришів кидають за грати, коли світ позбавлений інформації про те, що відбувається в Радянському Союзі. За словами Кіпіані, доступ до документальних матеріалів, що кілька десятиліть знаходились в архівах під грифом секретності, став можливим завдяки закону про декомунізацію. В принципі, в цій книзі все вам невідоме. Вам, це глядачам, читачам, слухачам, тому що справа була до 2015 року закрита, і відповідно тільки через закон про декомунізацію вона тепер відкрита, і тепер будь-який дослідник може, зацікавлена людина, приїхати відкрити. Але не кожен поїде до Києва, а краще взяти в руки книгу. Тому, відповідно, обставини процесу, слова в слідчому ізоляторі, слова в залі суду, листування слідства і свідків, протести, які вносили, для нас не були відомими. Відкриті архівні документи дають можливість читачеві намалювати психологічний портрет людини, яка потрапила в молох комуністичних катівень. І в цьому укладач вбачає найбільшу цінність книги. Стус виступає тут як людина. Десь він робить помилку, і ви це побачите в книзі, коли він, піддаючись тиску КГБ, пише певний текст. Потім він цю ошибку, цю помилку своїм життям виправляє. І от видно, що він не був таким героєм, який народився для того, щоб померти в 85-му році в таборі. Він от йшов своєю дорогою, десь він трошки оступився, потім піднявся і пішов далі. Тому це дуже подібно на те наше життя, в якому ми живемо. Тут ми оступились, тут ми виправили помилку, тут пішли вперед, тут ми були ще там якимись, а потім стали патріотами або навпаки деградуємо. Це життя. От книга показує живу людину, а точно не людину, яку нам зінтерпретували за останні роки там літературознавці, політики і так далі. Один із найактивніших представників українського руху шістдесятників, поет, прозаїк, перекладач, правозахисник Василь Стус потрапив за грати у 1980 році за систематичне виготовлення і розповсюдження документів, що ганьблять радянський державний і суспільний лад. Визнаний особливо небезпечним рецидивістом, засуджений на 10 років примусових робіт і 5 років заслання. У пермській в'язниці неодноразово потрапляв до карцеру. За передання на волю з зошита з віршами чи інші порушення тюремного режиму. У серпні 85-го на знак протесту оголосив сухе безстрокове голодування. Помер за ґратами 4 вересня. За офіційною версією – від зупинки серця. Ольга Ларіонова, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.